Усім привіт, друзі! Injective запускає стиснення газу, або ж як його називають, Gas Compression Release. І в цьому відео ми поговоримо, як він взагалі буде працювати, як зменшилася комісія в Injective та таке інше. Отож, сьогодні Injective представляє один із найбільших технічних проривів на сьогоднішній день, випускаючи стиснення газу, що робить транзакційні витрати на Injective найнижчими у всіх криптовалютах. Тобто, по суті, уся будь-яка транзакція, будь-яка ставка, торгівля, кредитування, свапи будуть практично до нульових витрат. Це відкриє нову еру інновацій для Injective, але робить Injective ідеальною точкою входу для користувачів. Наприклад, в порівнянні ми можемо побачити, що середня ціна за газ в біткоїні 13,7 доларів. Тобто це велика ціна, будь-який свап, будь-яке ваше надсилання призведе до великої комісії. В ефіріумі це 2,5, це при умові, що газ досить низький. Якщо він буде високий, як на бичому ринку, то газ може спокійно досягати 10, а то й 20 доларів. Це також дуже багато, і кожна ваша ставка, голосування, карбування NFT буде надзвичайно дорогим і, можливо, навіть не буде соответствувати тій ціні, яку ви мінтите або робите слаб. Наступний йде Polkadot, це 0,09 доларів, це в принципі непогано, але далі все ще найцікавіше, це йде Polygon, який має 2,015 доларів, наступним йде Injective, який має 2,013 доларів, менше ніж Polygon, але якщо ви подивитесь, то побачите, що цей Injective, який був до реліза, тобто до цього Gas Compression Release. А ми побачимо, який він стане після. Наприклад, Solana була дешевша в декілька раз від попереднього Injective, мала комісію 3.045, а на даний момент Injective із Gas Compression, тобто зниженням газу, має комісію 0.30,3. Тобто це фактично в 4 рази зменшення комісії. Більше як 4 рази. Це просто шикарно. Отож, на цьому вплив не закінчується, це монументальне коригування має далекодосяжні наслідки для всіх зацікавлених сторін. Кожна транзакція на платформі тепер несе номінальну вартість лише 0,003 доларів США. У свою чергу це позиціонує Injective не лише як лідера в просторі L1, а як найбільш масштабовну та доступну блокчейн-платформу для існуючих, що відкриває двері для безлічі можливостей для розробників, користувачів та установ. Наступне – це перехід і розширена доступність, тобто зміну ціну газ було застосовано до всіх інструментів розробки та продуктів Injective, забезпечуючи плавний перехід для користувачів. Крім того, депси від Injective можуть легко скористатись перевагами цих переглянутих цін на газ, просто відкоригувавши конфігурацію газу з попередніх 500 мільйонів Injective до новостановленої ставки 1,6 мільйона Injective, тобто це в декілька, в 3, практично 4 рази менша комісія. Зниження транзакційних витрат тоді, наприклад, карбування Injective, 1000 Injective обійдеться лише в 0,30 доларів США, ще більш ніж у 100 разів нижче, ніж вартість ефіріума, або на 500% нижче, ніж вартість ланцюга, таких як Polygon, і 50% нижче, ніж Solana. Тобто, наприклад, якщо ви 1000 NFT на ефіріумі вам обійдеться там в 2500 доларів при самих менших показниках газу, то в Injective вам це обійдеться лише в 30 центів, тобто це взагалі небагато. Тобто будь-які трейдери, цифрові додатки, які вимагають складних транзакцій, можуть використовувати ефіріум, Injective надсилати сотні або тисячі транзакцій за секунду за невелику частку вартості, порівняно з будь-яким іншим ланцюгом. Цей факт ще більше підсилюється тим фактом, що на Injective користувачі можуть об'єднувати транзакції тисячі транзакцій в один блок. Тобто блискавичний час блокування Injective в поєднанні з тисненням газу дозволяє розробникам досягти нових форм активності в ланцюжку в інновацій DApps, які просто неможливі в іншому місці. Це справді початок нової ери для Injective і Web3 в цілому.